Добрий день, хлібороби. Щось у тракторі стукає. Топлівний возив, форсунки возив, не воно. Що? Буду розбиратися. На оборотах не чуть його, а оце на холостих, на середніх. Тут у мене така кранбалка, головку хорошо знімати, допомагає. Це подйомний механізм. І двигатель тут я знімав. Ну, поки мені все. Починаю розбирати. Не хочеться, а надо. Зняв я головку. У головки нічого не знайшов. А в 4-му циліндрі от таке знайшов. Чогось у його вироботка здорова. У 3-му, 2-му ні, в 1-му ні. Тут і не тілімпається. А тут тілімпається чогось. Возможно, і оце того в мене воно стукало. Не знаю, буду, мабуть, поршневу купляти. Завтра привезу моториста, ще що він скаже. Как-то так.
Головку провірив, там все вроді нормально. Топлівні вози вже вони. Топливщик перевіряв, все теж нормально. Ну, значить, отут, мабуть. Ну, поки ми все соберу, заведу, покажу. Так, хочу показати, як я кольця надіваю. Вирізав ось кусочок жерстинки з консерви якоїсь чи з краски. І суну по цьому, ну одною рукою невдобно. І суну по цьому, воно не царапає повершень. І стає. Стало, витягнув і все. І кольця на місці. Ці вже хтось понадівав. Всі кольця на місці і не лопаються. Колись я надівав їх на пальці, я тако сюди і туди канаточку. Ну, з канаточкою невдобно. А тут сунеш жерстинку із цим надів і сунеш, воно сунеться і не попадає у ямки ці для цих колець. Ну, тільки треба трошки на ускіз, щоб ззаду заднє не попало у ту ямку. А якщо косячком отако тягнеш його, то воно там не попадає, тут йде, тоді там вирівняв, клац і все. Ну, комусь може було полезно, може хтось і лучше надіває. Ключа в мене такого, я бачив, такі плоскогубці роздвигають, такого немає. Ну, це може в таких є в мотористів. А якщо ми там збираємо раз у скількись год, то можна і такою консервною жерстинкою. Так, ну поки все, пішов надівати, запихати поршням. Розказую далі. Привозив я моториста. Моторист подивився, пощупав, понюхав. Забракував те, що я казав, що головка хороша. Там міста посаджені були, клапана стерті були, юбки самі. І каже, що вони, можливо, там щось підклинюють чи ще щось. Прийшлося купити мені нову головку. Каже, що можна її відремонтувати. Дав телефон в Кривому Розі. Подзвонив я туди. Сказали мені, що повен ремонт головки буде стоїти 6 тисяч. 6 тисяч без запчастей. Плюс запчасті. І того, не знаю скільки, ну 1007, мабуть. Потім я поїхав у Кривий Ріг і купив в магазині нову головку. Правда, китайську. Обійшлась вона мені 6150. Хто ставив китайські головки, напишіть, як вона ходить, що там пружини і все остальне. Може, які в кого були нюанси. Ну, я поставив китайську головку. Завів, ну, вроді, поки місць працює. От такі діла.
Хоча стукало воно, звісно, не через головку, а більш всього, що поршень був ото четвертий стертий. Або втулка шатуна. Був там люфтик у їх хороший. Так що такі в мене діла. Ну, заведу, покажу. А це мій начальник охорони. Амур, ти сюди. Начальник охорони, он же исполнитель охорони. Да, Амурка? Щось ти почепив. Ну, так що такі діла. Заведу, покажу. Пока все. Вопросы будут звонить. Звонить, пишіть. Так, як я обіцяв, знімаю те, що в мене стукало. Як бачите, що я робив? Замінив я поршневу, бо четвертий бачили, що вироботка була велика. Замінив я втулки на шатунах, бо було там уже люфт був здоровенький. Так як поршень ходить, то зверху знизу було розбито. І замінив я головку нову. Ну, вроді перестало. А де було зарито, не знаю. Де собака була зарита. Що головку, там головки вже посадочні міста були стерті, клапана були вже кінцівки стерті, гострі вже були. Ну і не знав, де собака зарита, де думав, там і де бачив, що возможні, там і міняв, все робив. Так що отак очки, не знаєш, де його навіть шукати. Трошки вроді топливний, там щось клацає, ну то
капот гримить. Так що якось так. Ну що, поки все. Всім удачі. І щоб у нас трактора не ламалися.